Друзі, адвокат Сергій Гула. Вражаюча історія, яка трапилася в будинку, який вибухнув на Позняках. Ви знаєте, що нещодавно дійсно була така історія, коли один з багатоповерхових будинків вибухнув, і, на жаль, п'ятеро людей загинуло під час цього вибуху. І вже зазначають, що, скоріш за все, причиною цього вибуху Був газ, вибухнув газ. Але, знаєте, чудо має місце і в такій ситуації. Хочу вам розказати сьогодні про таку, знаєте, дуже гарну історію, приємну історію цього чуда, яке відбулось навіть, коли ми говоримо про вибух цього будинку. Отож, надзвичайна історія спасіння родини, яка жила в квартирі над епіцентром трагічного вибуху. Друзі, ще раз наголошую, що це була квартира, людей квартири, де відбулося вибух над епіцентром. Тобто одним поверхом вище, що 21 червня зруйнував 4 поверхи житлового будинку в Києві на масиві Позняки. 21 червня, ви знаєте те, що я казав, сталася трагедія від вибуху газу в багатоповерховому будинку Києва на масиві Позняки. Обвалився повністю 4-й поверх. За даними Державної надзвичайної служби, загинуло, так як я казав, 5 чоловік. Але, те, що я кажу, відбулася надзвичайна подія. Супрунович Олег і Супрунович Тетяна, які виховують разом семирічного хлопчика, жили от в цій квартирі, яка над епіцентром цього вибуху. Вони віруючі люди, які ходять до церкви, слово істини, це баптистська церква, і багато там служать, і також Олег там проповідає. Що вони розказують? У період карантину в неділю ми завжди були ранком вдома та дивилися служіння онлайн. Останні тижні декілька разів я сам відвідував служіння, але дружина з сином була вдома. Коли останній раз послабили карантин, то 20 червня в суботу ми з дружиною якраз обговорювали, що, мабуть, треба піти вже сім'єю, родиною до церкви. Однак мама дружини сказала, що, мабуть, ще не варто поспішати, бо карантин хоч і послабилось, але багато людей ще хворіє. Дружина на це відповіла: приймає рішення, як скажеш, так і зробимо, до чоловіка сказала. В цей момент Олег каже: моє серце не полишила думка, що нам обов'язково треба бути завтра в церкві на служінні, і я наполіг на цьому, каже чоловік. Він сказав: йдемо завтра до церкви. Навіть не знаючи, наскільки це глобальне рішення було критичним для нашого майбутнього, нашої всієї сім'ї. Наступного дня ми ранком зібрались та поїхали до церкви. За вікном світило ранкове сонце, співали пташки та нічого не віщували про біду. Ми слухали проповідь та насолоджувались першим днем в нашій маленькій церковній родині. Ближче до середини служіння відчув вібрацію телефону. Телефонував товариш, який живе за кілька будинків від нас. Я вийшов у вестибюль, щоб поговорити, і почув від нього: «Ти де? З тобою все гаразд?» Я здивувався цьому питанню, запитав, чому він таке питає. А у відповідь я почув: «Ваш будинок вибухнув». Я подумав, може це помилка або щось незначне. Далі побачив, що серед пропущених дзвінків сусіда по будинку я побачив інші. Я почав розуміти, що щось не так. Набрав його, а він сказав: «Олег, все, немає квартири. Твоєї квартири вже нема». Це було важко усвідомити. Що значить немає квартири? Як немає квартири? Йшли зранку з квартири, а тепер немає квартири. Як це може бути так?
Я повернувся в якомусь тумані в зал, де тривала проповідь, забрав дружину з дитини, та ми поїхали додому. Коли ми приїхали, то я не впізнав наш будинок. Посеред будинку заяла велика діра. На тому місці, де була наша квартира, нічого не було. От просто де місце мала бути квартира, її просто нема. От абсолютно нічого. Ні стіл, ні стін, ні підлоги, ні стелі. Була просто одна пустота. Уявіть собі, якби вони залишилися в цей день, то я думаю, трупів би було б набагато більше. Стоячи перед руїнами будинку, ми разом з дружиною та сином схилилися в молитві перед Богом та палко подякували, що зберіг нас, що охороняв, що подарував нам життя. Новий день народження. Тепер ми всі говоримо, що ми вижили, тому що ми були в церкві в неділю. Навіть невіруючі мої друзі, колеги та знайомі, слухаючи цю історію, піднімали очі до неба, кажучи: так, дійсно, Бог врятував вас. Зараз у нас життя почалося з білого листа, каже Олег. Ми втратили все, що мали. Одяг, посуд, меблі, дах над головою, навіть документи. Зараз думаємо, де жити, поки нас прихистила мама, дружина. Але тесть інвалід, і там просто немає місця для всіх. Від держави обіцяють якусь компенсацію, але поки невідомо, яка і коли це буде. Хтось каже, що, можливо, держава компенсує вартість житла по залишковій ціні, яка значно менша, ніж вартість квадратного метра. Інші говорять, що, можливо, дадуть метрами, але ж знову за рахунок еквіваленту вартості компенсації, що може бути менше, ніж найменша квартира. Знайомі говорять, що в колег у схожій ситуації це затягнулося на рік. Ми з дружиною довіряємо повністю Богу і віримо, що треба служити Богові, а на прикладі Йова, який втратив усе, бачимо, що Бог в кінці дає йому вдвічі більше. Тому, друзі, знаєте, Бог часто інколи допускає подібні ситуації, щоб проявитися, як він може зберегти своїх людей. Ось така, знаєте, друзі, неймовірна історія людей, які пішли в церкву в неділю і не знали, що через півгодини, як вони кажуть, трапиться страшний вибух, і вони залишаться живі. Так, майно втратили, але, знаєте, не майном єдиним все визначається в нашому житті. Тому, знаєте, приємно серед таких, знаєте, буденних речей, серед таких трагічних часто речей, знати і читати ось таку чудесну історію. Це практична історія, яка, знаєте, вражає. Що тут сказати? Просто вражає, як Бог може допомогти людям. Тому, друзі, от таку історію я хотів з вами сьогодні поділитися. Що ви думаєте про цю історію? Адвокат Сергій Гула.